В Ужгородському музеї народної архітектури та побуту вже традиційно влаштували популярний у світі день селфі. Цього дня всі охочі можуть сфотографуватись з експонатами та поділитись світлинами у соціальних мережах. За краще фото з хештегом «Музеум селфі» тут підготували подарунок. В цілому в Ужгородському скансені більшість відвідувачів шукають не найбільш улюблений їхній експонат, там, наприклад, хатинка якась, або ж вони намагаються знайти якісь роздзинки. Наприклад, у нас на кожному практично будиночку є або ж якісь декоровані знаки, характерні для цієї області, або ж, наприклад, написи, які там свідчать про господаря, який мав цю хатинку до перевезення, власне. Популярними для селфі часто стають музейні ворота з оригінальним різьбленням, які ведуть до румунської хатини із села Середнє Водяне. Також туристи фотографуються і біля інших елементів оздоби, як ззовні, так і всередині будинків експонатів. Однак найчастіше відвідувачі роблять селфі біля перлин скансену – дерев'яної церкви, побудованої без єдиного цвяха. На її фоні в свої майже 60 років перше в житті селфі зробив і пан Іван. Каже, хоч відвідує музей часто, селфі ніколи не робив. Досить часто люблю погуляти, тут красива природа, літом особливо. Церкву подивитися, старовинні дома. Більшість подобається церкви. Одна умова для селфі – забороняється використовувати фотоспалах. Він шкодить експонатам. Мета такої акції – популяризація музеїв серед молоді по всьому світу. Тож ми теж долучились до цієї акції, зробивши фото біля румунських воріт.